На виставці представлені роботи херсонських художників, які пережили окупацію. Олександр Жуковський, окрім роздруківок, презентував кілька своїх і оригінальних робіт, створених раніше. Він вже понад 20 років пише картини. Каже, ніде цьому не навчався. Художник переважно зображує оточуючий світ і робить це так, як бачить та відчуває. Серед презентованих картин на тканині і полотно, створене у 2011 році. На ньому тема війни – гра в танчики. Ця картина стала пророчою. Дітське бажання грати в танчики переростає для взрослих дядів щось таке. Тобто вони продовжують гратись в танчики, але це вже життя справжнє. Вони то ли в цьому забувають. Мені кажеться, це для них і гра потім теж оборачується плачевно. Но в даному випадку здесь хотілося показати, що все-таки можна це щось змінити через іскусство, в плані тому, що може достучатися до якихось таких сердець, що ли, щоб оттаяли як-небудь в своєму жесточенні к миру. Художник розповідає, при створенні деяких робіт на тканині подекуди використовує і відбілювач. У нас хер-арт, таке направлення, херсонський арт. То і ми малювали, на чому попало, чим попало, і то якесь таке бідне мистецтво. В секондах покупались тряпки якісь, малювали чорнилами або там олією, або в даному випадку і хлоркою. Я потім ще використовував хлорку витравлювати з чорної ткани до білого. Тут я не використовував хлорку, а там в деяких роботах є. Писати на теми війни художникам тимчасовій окупації було ризиковано. Олександр створив за той час три роботи. Каже, сховав їх у капсулу часу. Я взяв це все, упакував в таку тугий, це і замотав в таку штучку і зробив арт-об'єкт такий. Повністю вона як скульптура, назвав її капсула часу, бо там навіть вклеїв такі пісочні часи, і вона навіть працює, якщо його перевертати. Тобто ці роботи всі, що були про війну написані, вони запаковані, щоб через деякий час, колись, можна було показати. Переважно на виставці представлені роздруківки, адже половина доробки вже, зокрема, продана. Ось це роздруківка картини під назвою «Воля», авторка Ольга Крючковська. На ній символічно представлена вся Херсонська область. Сама Ольга не могла бути присутньою, бо виїхала за кордон. Про її роботу розповідає куратор проєкту. Оце місто Херсон, два янголи, вони із будівлі такої відомої херсонської, але це ще й символ музею сучасного мистецтва Херсона, там у нього теж проблеми є, ми розкажемо. Це найстаріша дерев'яна церква на Херсонщині з міста Борислав, і це символ області Чайки, це символ моря, двох морів навіть, бо Чорний і Азовське омиває Херсонщину, і сонечко, бо це найсонячний край в Україні. Такий символічний образ того, що от вона ще й якби палає, ця область, і хочеться, щоб поскоріше вона була звільнена вся. Роботи митці відцифрували та анімували. Завдяки цьому сюжети картин і малюнків наче ожили. Вони мовою мистецтва розповідають не лише про події в Херсоні, а й про війну в Україні в цілому. Анімація дає змогу показати те, що відбувається в Україні, живим і дієвим способом. Здебільшого це документальні роботи, тобто вони, перебуваючи в окупації, якби такий спосіб, художній спосіб передавали свої емоції і враження від того, що відбувається за вікном майже. І це дуже цікаво, тому що це такий щоденник війни створений був ними. І багато робіт дійсно там у вигляді щоденника. Більшість їх робіт анімовано для того, щоб ці роботи у такий спосіб просувати в інформаційному просторі. Експозицію вже бачили в Одесі, Києві, Львові та Ужгороді. Покажуть і в Сполучених Штатах Америки. Ознайомитися з роботами в Запоріжжі можна буде до 3 березня. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.